Пані Оксана самостійно виховує 6 дітей. Живуть у невеликому будинку, проте місця всім вистачає. Жінка важко працює, аби дітки мали усе необхідне. У мене 6 дітей, самі старші 17, 15 років і 13 років, двойнята 11 років і самі меншенькі 9 років. З чоловіком розлучились кілька років тому, і зараз він має сплачувати щомісячні аліменти 6 тисяч гривень. Проте свого обов'язку чоловік не виконує. Він має сплачувати, але він не сплачує аліменти. Казав, що в нього лише зарплата 3200 є, що йому не виходить і він не платить на них. Мати розповідає, що дітки слухняні і допомагають їй. У школі навчаються старанно і цього року зробили все для того, щоб отримати гарні подарунки. Я футбол грати люблю. Спортом займатися. Люблю співати, танцювати, люблю в школі виконувати задачі, приклади. Хочу бути художницею. Я теж люблю грати в футбол і ще малювати і такий. Оскільки сім'я живе скромно, то до свята особливо не готувались. Проте в такий день несподівано отримали допомогу від Державної виконавчої служби. Саме та сім'я, що це реально 6 дітей, мати сама їх виховує, і як ви мали можливість подивитися, діти дуже виховані, діти охайні, вчаться в школі, старші діти вже навчаються у професійно-технічних закладах, тобто таких дітей ми намагаємося підтримувати, і дійсно там горе батько аліменти не сплачує, і утримати з нього практично неможливо. Такі подаруночки. Дякую. Дітки, окрім солодких подарунків, отримали теплі речі та побутову техніку. Цього року ми подарували малозабезпеченій сім'ї, в якій є 6 діточок. Це холодильник, це газові плити, це електричні плити, подарунки, одяг. Зібрали наші працівники і так само передали цим діткам. Цього року Державна виконавча служба вже змогла стягнути аліменти з боржників на суму 82 мільйонів гривень. Завдяки тим новелам законодавства і тією роботою, яку проводить сьогодні Державна виконавча служба щодо захисту прав дітей, стягнення аліментів, то ми в цьому році змогли стягнути 82 мільйона гривень на користь цих діток. Варто сподіватися, що наступного року кількість боржників, які не сплачують аліменти, зменшиться. І батьки робитимуть усе для того, щоб забезпечити дітям щасливе життя.